Тихе життя села під час карантину стало ще тихішим. Чи бояться тут коронавірусу і як дотримуються рекомендацій МОЗ? Ми запитали у мешканців Яворівського району. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Як ваші справи? Без рукостискань та все ж з вітанням нас зустрічає сільський голова Лозини Ігор Пурський. Каже, ситуацію в селі під час карантину контролює особисто. Ми все тримаємо на обліку. Я і вечорами їжджу, і днем заганяю людей трошки, кажуть, по хатах сидіти, не ходити. Священник от в Лозині в церкві править, люди всі стоять на вулиці, людей набагато людей зменшилось. Сільський голова не боїться робити зауваження тим, хто ходить по селі без захисних масок та рукавиць. А як має можливість, то і безкоштовно роздає. Недобре, а треба купити. А ні, то я вам куплю і привезу. Купити вам. Чи дати вам? Давайте я вам дам, ходіть сюди. Ігор Пурський особливу увагу приділяє заробітчанам, що повернулися з країн, які є епіцентрами спалаху COVID-19. Тільки хтось появляється, я зразу їду, визиваю поліцію, скору і працюємо так, як Бог приказує. Сільська рада, як і церква, тепер онлайн, а на вулиці жодної дитини. Єдине місце, де вирує хоч якесь життя – магазин. Через карантин та ажіотаж ціни на деякі продукти вже підвищили. Гречка у нас дорога – 29 гривень, а тепер 41. До єдиної в селі крамниці мешканці Лозини ходять за гострої необхідності. А що я купила? Фарбу, хліба. А що збираються робити? Та воп побілити по дворі. Карантин – чудова можливість поратися по господарству. Пан Андрій коронавірусу не боїться, тому продовжує контактувати з іншими людьми. Допомагаю, коли буває, сусідам допомагаю, он у батюшки обрізав яблуню. Ось, може, сусідка прийде, піду до неї, допоможу виноград обрізати. Там липки посадили. Трошки ремонту затіяв. Та найбільше скаржаться місцеві на скасування регулярних пасажирських перевезень. Відтак почуваються по-справжньому ізольованими та відрізаними від світу. Не доїдеш ні на роботу, ні в Львів, нікуди. В житті є труднощі, тому що транспорт не ходить, міжміські маршрутки не ходять. Тяжко. Селяни не встигають сумувати на карантині, адже за однією роботою біля хати зовсім скоро стартує інша – на городі. Та незважаючи на усі труднощі тимчасових заборон, зберігають оптимізм, бо переконані, що COVID-19 у село завести можуть тільки заробітчани, але всі вони наразі без ознак захворювання. Самі найкращі ліки від оцього коронавірусу – добра праця, здоровий образ життя і менше слухати отих… Віра Лабич, Вадим Шесмецький, «Правда наживо», телеканал НТА.